Всеукраїнська асоціація соціологів презентувала результати суспільно-політичного дослідження серед мешканців Рівного та сусіднього Квасилова. Опитали більш як 800 респондентів віком від 18 до 60 років. Серед основних тем – стан інфраструктурних об'єктів, рівень забезпечення комунальними та медичними послугами, а також розмір тарифів на них. Обґрунтованість цих тарифів оцінили погано або дуже погано. Якщо ми бачимо, то майже 75% або 3/4 оцінили як погано і дуже погано. Лише 2% вважають, що вони обґрунтовані добре, і 17% 42 сотих, що задовільно обґрунтовані. Нарікали рівняни і на стан дорожнього покриття та тротуарів. Так вважає майже 46% опитаних. Така ж ситуація із рівнем обслуговування в медичних закладах та з постачанням гарячої води. Половина опитаних незадоволена рівнем надання послуг. Трішки краща ситуація із дитячими садочками. Роботу дошкільних закладів оцінюють більш краще, але при цьому все ж таки залишається ось тенденція, що навідмінно оцінюють лише невеликий відсоток, 5,39, а не дуже погано при цьому 13% і 59%. Не обійшло опитування найпопулярнішу нині тему – місцеві вибори та політичні вподобання мешканців Рівного. Так, безперечним лідером на пост міського голови серед тих, хто піде на виборчі дільниці, є Віктор Шакерзян. За нього готові віддати свої голоси близько 38% опитаних. За ним іде Віталій Коваль – 13%, а замикає трійку лідерів Юрій Вознюк – 10%. Феномен партії «Рівне разом» та її лідера Віктора Шакерзяна пояснює відомий в Україні політолог Вадим Карасьов. За словами експерта, все через початок формування в Україні справжніх політичних еліт місцевого рівня. Треба партії. Щоб ти був партійний кандидат, створюй місцеву партію. Ось так вони і виникають. Рівне разом. Прекрасне. Виграють, хорошо. Не виграють. Хороший вибір. Попробуйте. Місцева громада має попробувати. У вас тут, мені здається, є унікальний такий шанс подивитися воочию, як то кажуть, так? На прикладі, як може змінюватися місцева політика, місцева влада, місцеве самоврядування і, відповідно, місцева еліта. Вадим Карасьов також зазначив, що із зростанням ролі місцевих еліт зміниться і підхід до місцевих виборів політичними силами. У першу чергу значно зросте роль місцевого самоврядування після закінчення адміністративної реформи. От на цих виборах не просто оберуть мера, не просто оберуть там функцію, так? А фактично може сформуватися таке більш-менш повноцінне для наших умов місцеве самоврядування. За словами Вадима Карасьова, виборчі принципи та методи формування партій змінюються в Україні. Поступово починає відходити в минуле практика, коли до складу партії брали людей з великими грошима та зв'язками. Зараз політичні керівники борються за авторитетних людей в регіонах, аби спиратися на них надалі. А це, в свою чергу, запорука розвитку місцевого самоврядування, зазначив політолог. Михайло Присяжнюк, Антон Пухов, Олег Степанюк, телеканал ITV.